з батьками я не спілкувався дуже довго, більше ніж півроку. Волчанський район попав під окупацію. І не було зв'язку. Я не мог з батьками з'єднатися. Народився я тут же ж, виріс також тут, закінчив школу. Все, моя школа, в якій я навчався, всі 11 класів, 11 років, з тієї сторони вона розбита. Після школи пішов одразу на військову службу до Збройних лав України. І так пішла моя служебна кар'єра, вже 10-й рік. Моїм батькам погрожували, батька катували. Отак от і вийшло. О, вже ранський флаг. Це виперли, ребята. Не знаю, здержусь, я не знаю. Родители дома? Все нормально, все нормально. Все нормально, все хорошо. Папа с мамой дома? Нет. А де вони? Вовчу поїхав. Давно? Утром. Понятно. Давайте пройдемо, не роззувайтесь, не треба. Що тут, а приїжджали, да? Присували батька, да? Да, наскільки я знаю. Так не за що? А той урод де? Який? Вітя. Дома. А, так? Да? Ну, все хорошо. Хорошо. Все буде хорошо, Макс. Я йому морду набив. Молодець. Щирий українець. Воно нахуй пішла, я йому морду набив. А Віталік Шапов смився. Вражку? Да. Ну, він же опер там, да? Наскільки я знаю. Так він же і питав, батько. Я знаю. Ну, я теж хотів Україну захищати. ССО він хотів, ну ти ще маленький, Макс. Да, серйозно, він качається, займається. Ти і зараз так підтримуєшся? Да. Що, може чайка? Кофійка. Давайте вип'ємо кофійка, чайка, ну ти. Присядьте, давай, ділай. Да я сам боюсь. Да, ти такий, що може роги зламати. Не плач. Я знав, що ми сюди прийдемо, обов'язково прийдемо. І ми сюди прийшли, ми це зробили спільно от, з усиллями всіх. Це тяжкий Максим труд. Це все потом, кров'ю і сльозами зарабатувалось. Це є лучшою мотивацією, чи будь-які там заохочення, тому що захищаємо своїх рідних, свою рідну землю, своїх родичів, які живуть непосередньо на цій території. Чого ти ниєш? Що ти ниєш? Я ж тебе люблю. Чого ти плачеш? Бандит. Чого? Не плач. Не плач. Іди вон машині подарок забери. Там. Біжи. Чорна машина, ось і та. Біжи. Чого ж це хто? Брат мій младший. О. Да. Рідний? Да. Оба рідні. Скільки йому? Йому 10. Та нормально. Все хорошо. Чого ти? Плачеш. Все хорошо. Нічого страшного нема. Все хорошо. Чого ти?
Це хорошо. Де ти шатаєшся, що тебе дома нема, а? Що? Що, підождати? Що підождати? Емоції переповняють, чи що? Що? Ну, хлопцям давай, що ж ти мені тільки даєш? А красний план... Що це, Богдане, розкажи. Що це значить? За перну, це руська машина, яка горить, це флаг горить. Ти коли нарисував? Коли нарисував? Позавчора. Молодець. Пальма ручка. Так, молодець, спасибі вам. Богдане, ну розкажи, що ти відчуваєш зараз, коли брат повернувся? Я скучав. Я його ждав.